Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про музей спротиву Голодомору у Дніпрі. В нашій студії директорка музею Лілія Богачева. Вітаю вас. Доброго дня. Лілія Богачева, директорка музею спротиву Голодомору. З липня 2017 по січень 2020 голова громадської ради Дніпровської міськради. З лютого 2020 член правління. Має дві вищі освіти за спеціальностями історія та екологія. Випускниця Civic School for Sound EU Practice, CSEP. Виховує доньку та сина. Улюблена їжа – сири та фрукти. Хобі – музика і танці. Лілія, ви як голова громадської ради у Дніпрі ще у 2019 році ініціювали створення музею, тематичного музею Голодомору саме у Дніпрі. Взагалі, як з'явилась така ідея у вас і коли саме? Ну, взагалі, ідея створення окремого музею в мене з'явилася ще, напевно, у 2014 році, з початком військових дій. Коли я спілкувалася з знайомими, з людьми, просто з людьми, ви знаєте, я постійно чула, що ми не очікували, що так трапиться. А такого не могло бути, бо не могло бути. Ну, от, такого ніколи не було. І, знаєте, в мене було таке відчуття ну, от, якоїсь такого історичного безпам'ятства, да? Тому що ну, я не могла зрозуміти, як можна сказати, що такого не було, якщо буквально от наш народ, він пережив дуже страшні роки. Це починаючи, ну, так, якщо брати, да, з 20-х років, ну, це було і раніше, але от конкретно, да, якщо ми говоримо там про голод, це і 20-ті роки, це і 30-ті роки, це і 40-ві роки, да? Там практично до 47-й рік, це ще 46-47-й, це б голод був. І коли кажуть, що ми не очікували такого, ну, не може такого бути, то от в мене завжди виникало питання, а як могли ці люди, да, забути ці історичні події? Ну, це насправді це дуже велика трагедія. Ми бачимо приклад, прекрасний приклад історичної збереження історичної пам'яті. Це приклад єврейського народу, це приклад вірменського народу. Да? Це народи, які вони от зберегли, вони не говорять про людей, яких знищили мовою цифр. Вони говорять про людей прізвищами, да? Вони говорять про історію родин, так, про вони історію говорять свідченнями. Свідченнями, так. І у них з дитинства вже діти знають, що пережив їх народ. І їх вчать не повторювати ті ж помилки. Це, знаєте, от потрібно є та ситуація, і з цієї ситуації ми повинні робити висновки і далі рухатись. А от ну, український народ, він получається от на якомусь етапі, ну, на якому етапі? Це на етапі совєтської влади. Так, радянської влади. От, ще, ну, ще да, так прийнято кажуть, що кажуть совєтська, бо там радянська була там і в Україні, і вона дещо мала інше на увазі. От, то ми говоримо про совєтів, да, конкретно. І те, що викладалося, вкладалося в голови, да, тобто, ну, чим була сильна совєтська влада, то це ідеологічною обробкою людей. Тому що коли на сьогоднішній день у нас буквально 37% людей підтримує Сталіна і те, що він робив, то в мене виникають питання, як так може бути?
Ну, розумієте, країна, яка втратила мільйони людей в Голодоморі, яким чином можуть підтримувати кота українського народу? Ну, от це не вкладається в голову, да? Поспілкувавшись отак з багатьма і людьми, і з науковцями, я чула, що от у вас в Дніпрі до цього часу підтримується історичний такий проросійський, да, напрямок, що у вас от Дніпро завжди розглядають як Єкатеринослав, ніби там нічого раніше не було. Да? От, що, ну, у нас є історія українського народу, знову ж таки, на Дніпропетровщині. Вона була різною територіально, да? Колись вона менша була по розмірам, да? Колись набагато більша. Да? От у нас нам Національний музей Голодомору геноциду передав 4 книги пам'яті. З них найбільша – це книга пам'яті Дніпропетровської області. Але також є книга пам'яті Херсонської області, Запорізької і Кіровоградської. Це 4 області, які в свій час, от під час Голодомору, да, вони були от в межах Дніпропетровської області. Да, ось. І, ну, можна прийти, ознайомитися, подивитись. Ну, знаєте, справді, коли відкриваєш… От, ну, така книжка, і ти бачиш імена, і причину смерті, да, яка не завжди відповідає дійсній причині смерті. Ну, це жахливо. Це, знаєте, це кожен раз це історія родини, яка не відбулася. Так. Це самий важливий ресурс для любої країни. Це ресурс людський. І оці от книги – це втрачений ресурс, це втрачений потенціал нашої країни. Ми звертаємось до всіх, можливо, ще є живі свідки, котрі готові розмовляти на тему Голодомору, тому що не завжди люди готові про це говорити. Можливо, є у когось відеофіксація, так, наприклад? Так, можливо, свідки. Відеофіксація, фотофіксація. Ми це все збираємо. Тобто, і ми будемо говорити мовою, виключно мовою фактів, не мовою домислів. От я вас повністю розумію, оскільки навіть моя родина має таку свою історію. Вона завершилася дуже добре, всі залишились живі, але це така теж жутка історія, яку мені розповідає моя бабуся. Я вас розумію, і, мабуть, у вас теж така є історія, так, вашої родини часів Голодоморів. Так, є історія. І так, ви чи знаєте, можна трошки поділитися її? Ну, це історія, скоріше, моїх дітей, їх роду. Ось їх прадідусь на момент Голодомору був председателем колгоспу. І, власне, це врятувало їх сім'ю. Ось, уже дідусь дітей, та, який 30-го року народження, от, ви знаєте, та ситуація, коли кажуть, в сім'ї не готові про це розмовляти. Він не ділиться спогадами. От, все, що він каже, було важко. І все. І каже, слава Богу, ми вижили. Але така, це, знаєте, от, дивним чином я зробила висновок, що люди, які емігрували з України, вони більш спокійно і вільно розмовляють на тему Голодомору, ніж люди, які залишились от на пострадянському просторі. З іншої сторони, в мене була історія, це історія моєї однієї з бабусь, яка розповідала, як до них йшли люди, які пережили Голодомор. Да? Вони пережили репресії, в них була інша історія. Да? І от, коли бабуся розповідала, як підходили люди додому,
І вони готували, вони казали, ідуть люди йдуть, от зі сходу люди йдуть, і всі готувалися, кожна господиня, вона старалась наготувати їсти все. І вона каже, заходить чоловік, зморений такий, весь от обтягнутий кістками, і він падає біля відра з помиями, не біля столу. І починає звідти пити. Каже, я не можу в'їсти те, що ви наготували, бо я помру від тої їжі. І були випадки, коли приходили люди, сідали на лавку біля будинку, казали, ми хочемо їсти. І поки господиня йшла, щоб взяти їсти, вона виходила, а там вже сиділи мертві люди. І знаєте, от скільки моя бабуся жила, вона, от у нас табу було викинути їжу. І насправді для мене це до цього часу, для мене це також проблема. Тобто от я стараюсь так брати їжу, щоб я її не викидувала. Так, є таке. Останні крохи зібрати зі столу. Так. Так і є. А скажіть, будь ласка, взагалі, що у вас за команда? Яка у вас команда, яка працює зараз над створенням музею, над пошуком, мабуть, приміщення, де ви саме зараз працюєте? Знаєте, я найперше, я би хотіла подякувати це членам громадської ради, які мене підтримали в свій час. Це відбулося 7 березня 2019 року, коли на загальних зборах я попросила з голоса, це не було в планах, да? Я попросила з голосу підтримати звернення до обласної, місцевої влади, про те, що нам необхідний такий музей. І більшість членів громадської ради мене підтримало в цьому зверненні. І, власне, це мені дало можливість далі діяти. Так? На той момент я співпрацювала з Дмитром Каюком, це кандидат історичних наук і історії. І з Владом Малько, це зараз головний редактор 9 каналу, наскільки я знаю. І спільно ми підготувались до проведення круглого столу на тему Голодомору, геноциду. І, власне, підготовка до круглого столу, вона зайняла біля 4 місяців. Угу. Наскільки я знаю, що там відбувалася виставка, присвячена Голодомору. Так, спочатку це, в нас взагалі склалася така, знаєте, дуже цікава ситуація. Коли ми сиділи, обговорювали питання проведення круглого столу, в кабінет громадської ради зайшов Олександр Буйволюк, це був директор він на той момент парку Шевченка, зараз він директор парків рекреації департаменту. І тут співпало 2 зустрічі в часі, тобто тут ми займаємося питанням створення музею, а тут питання зелених насаджень. І Олександр заходить, каже, що ви обговорюєте? Ми кажемо, що створення музею. Так, каже Річард Бачинський, він зараз в Україні. Давайте ми його запросимо. Давайте. Олександр, він зв'язався тут же, от в нас в кабінеті, позвонив, каже, Річарде, ви готові приїхати? Каже, так, я готовий, я поспілкуюсь. І дякуючи підтримці Бориса Альбертовича, тому що це потрібно було все організувати і фінансово, в нас склалась ситуація, коли приїхав Річард Бачинський. Річард Бачинський – це сценарист? Це сценарист фільму «Гіркі жнива», так. Це і фільм 19-го року, який зняв канадський режисер. Продюсер Ян Ігнатович. І, власне, у нас склалася така ситуація, що крім круглого столу, у нас ще була презентація перед цим фільму «Гіркі жнива».
Тобто цей фільм презентували, і Ян Гнатович, Ігнатович дав нам дозвіл з Річардом Бачинським в роботі нашої робочої групи використовувати, як-то безоплатно, даний фільм для того, щоб можна було показувати, що по тематиці Голодомору є. І також ми, моя була ініціатива, і я дякую пані Олесі Стасюк, це директорка музею Голодомору геноциду. Вони надали нам матеріали по виставці «Українська національна ідентичність». Це також виставка, котра присвячена Голодомору. Вона показувала, там були плакати, 20 плакатів, на котрих показувались періоди голоду і різні культурні моменти. Ця виставка була відкрита перед проведенням круглого столу в холі міської ради. Власне, відкривали ми її, це пані Олеся, я, Річард Бачинський, Віктор Брехуненко, це директор інституту дослідження Голодомору на той час був, і пан Едуард Підлуб, це один із замів міського голови. А взагалі, ви зараз, я знаю, що працюєте в офісному приміщенні, готуєте концепцію музею і обираєте приміщення. Чи взагалі є якісь, так би мовити, зрозуміло, чи де саме буде знаходитись музей у Дніпрі? Ви знаєте, певне бачення дійсно є. Я не буду зараз, як то кажуть, я люблю говорити вже по факту, коли, знаєте, воно відбулося і вже рішення прийнято. Так, є певне бачення, і зараз напрацьовується конкретна концепція, що має бути в музеї. Ми орієнтуємось в зв'язку з тим, що насправді от таких матеріалів, як для класичного музею, у нас дуже мало. І ми орієнтуємось більше на інтерактивний варіант музею. Тобто це буде більш сучасний музей, так? Музей буде більш сучасний. Чим він буде відрізнятися від інших музеїв? Можливо, якась така фішка, якесь таке бачення? Дивіться, перше, у нас завжди говорять про трагедію Голодомору, знаєте, як з точки зору народу жертви. Ми говоримо про те, що музей спротиву Голодомору, так? Ми говоримо про те, що насправді було багато спротиву. Це були і волинки, це беззбройні повстання, і у нас було величезне ж Павлоградське повстання. І це один із таких головних акцентів, що ми будемо показувати те, як відбувався спротив. Як відбувалась боротьба народу проти комуністів. Друге – це момент, котрий ми також плануємо показати. Це момент винищення української інтелігенції на наших теренах, так? Тому що нам дуже часто кажуть, а що у вас є? У вас нічого не розвинуто. Чекайте, ви знищили всіх наших культурних діячів, так? І тепер ви нам щось кажете. Всіх тих, хто мав право голосу. Так. Тому це також, про це ми будемо говорити, ми будемо показувати період, починаючи, я ж недарма сказала, з 20-х років, як це все проходило, як це все відбувалося, як люди чинили спротив, як вони не хотіли цієї колективізації, як вони, не було, розумієте? Коли кажуть, Голодомор – це видумка, чекайте, якщо тут в селі був голод, а вже через кордон голоду не було, то це ж неправда. Це не могли бути природні умови. І ми будемо показувати оцей весь такий цикл того, як проживав український народ оці всі сталінські репресії.
Можливо, ви на якісь гарні приклади музеїв світу орієнтуєте десь, коли створюєте концепцію? Ви знаєте, ми зараз, я дивилася берлінські музеї, мені подобається, як розвинена взагалі підхід до музеїв в Німеччині. Мені подобається, як працюють, в Ізраїлі, да? В них такий музей пам'яті, да, в них дуже, дуже серйозно пропрацьоване. Нам ще дуже далеко. Сказати, що ми не орієнтуємося, це неправда. Так, ми зараз вивчаємо, які музеї, як презентували це все, як вони передавали смисли. Тому що, знаєте, от знову повертаючись, класичний музей – це класичний музей, да? Це більше артефакти, експозиції. Ми говоримо про те, що має бути занурення в атмосферу. Про те, що от ми буквально, коли з вами розмовляли, на рахунок втраченого культурного насліддя, да? Коли ми розповідаємо, що от в нас… На наших теренах там святкували свята ось так, так? Що у нас там є традиції ось такі. Нам кажуть, це все неправда, це все от там десь Західної України, це не наше. Насправді це наше. І наша співробітниця, пані Віра Онусова, це краєзнавець з багаторічним досвідом. Вона зібрала більше 500 свідчень свідків живих Голодомору ще в часи, коли це було заборонено. Вона також… Це неймовірно. Це неймовірно пророблена, це колосальна робота. І вона також, крім свідчень про голод, вона збирала культурний спадок. Вона занотовувала, як жили, як святкували, що готували. І ми про це також будемо говорити, тому що це наше коріння. Знаєте, оця відірваність від коріння – це наша велика проблема. От мене інколи кажуть, що там от, чому музей, чому, да, навіщо це все, це неприємно, це важке, нам треба весело, нам, а ти про сумне розповідаєш. Знаєте, ми не зможемо здвинутись кудись в розвитку, поки ми, жителі нашого міста, нашої області, не почнемо себе асоціювати з землею, на якій ми живемо. Для того, щоб асоціювати, треба знати історію. Потрібно знати історію, і якщо ти розумієш історію, якщо ти її приймаєш, ти не вийдеш на вулицю, ти не будеш харкати, ти не будеш нищити все навколо, ти будеш це цінувати. Розумієте, поки нема ось цього зв'язку, можливо, я помиляюсь, але я вважаю, що будь-яка робота, вона буде марною. Угу. Тому що люди, вони не асоціюють себе з територією, де вони живуть. Так, це дуже погано. Я теж вважаю, що для того, щоб не повторювалися якісь страшні такі погані події, які були в минулому, нам треба знати і поважати свою історію. І от щодо наслідків голодоморів, які спостерігаємо саме зараз, ось саме про цю колективну пам'ять, так, про яку ви теж наголошуєте, розкажіть, так, будь ласка, про вчинки сьогодення, замовлені минулим. Вчинки сьогодення, знаєте, напевно, самий перший вчинок – це у нас до цього часу дуже таке негативне ставлення до інтелігенції. Ще з часів там мого піонерсько-жовтенянського дитинства, знаєте, такий було негарний вираз – інтелігентішка. І далі там додавалось щось таке не зовсім цензурне. Да? Тобто бути інтелігентом, бути розумним, освіченим – це було небезпечно. Це значить, що тебе десь вишлють, тебе репресують або тебе згноять.
Ось, і це дуже сильно зараз впливає на прийняття рішень, на вибір влади, в тому числі, не допускають людей, які саме розумової праці, да? І йде знецінення людей розумової праці. Тобто, що зробив Радянський Союз? Він дуже часто людям фізичної праці, так, платив більше, ніж науковцям, професорам. Ну, тобто наука, вона, ну, от, як от, фінансувалась тільки в тому напрямку, який ніс потрібну ідеологію для Радянського Союзу. Там, де не було ідеології, це все не фінансувалось. От у нас пані Наталя Романець, це наш керівник науково-дослідного відділу в нашому музеї, це доктор історичних наук, професор. Це людина, яка вже десятиліттями за свій рахунок працює в архівах, зберігає ці всі, фотографує, ну, зберігає ці всі архівні дані. Да? Але ж вона це робить за свій рахунок. Робила, так? І ось ця проблема така, вона є до цього часу. Також це тотальна недовіра до влади. От в нас, яку би владу не вибрали, вона буде погана. Знаєте, от я завжди кажу, навіть Христа розп'яли. Ну, не буває ідеальних людей. Тобто аналізу от такого, знаєте, між тим, що зроблено, і між тим, що от може бути зроблено, да? Його немає. Тобто люди от дивляться вузько, от є от оця проблема, да? Я її хочу вирішити. Але ж ця проблема, вона завжди, вона знаходиться в якомусь контексті. І потрібно дивитись не тільки от точково, а потрібно бачити оцей весь листочок, да? Що це зачіпає. Ну, тобто це от такі моменти, знову ж той самий момент, да, то людина, яка там така в об'ємах, це здорова людина. Да? От у нас там жарти ходять, що якщо їде дитина до бабусі, то бабуся обов'язково там перекормить. Ну, і бабусі дійсно вони мусять проконтролювати там 5 разів, щоб дитина поїла. Якщо не поїла, все караул. Тобто оцього відчуття, да, що я хочу, там я ситий, його також немає. От. Музей. Щодо цього можна розмовляти дуже довго. Так. От музей нещодавно підписав нам меморандум з Національним музеєм, так? Відтепер Національний червня. Музей Голодомору геноциду співпрацює з музеєм спротиву Голодомору в Дніпрі. Я так розумію, передали вам певні документи, книги. А скажіть, будь ласка, у вас зараз є сторінка у Фейсбуці, можливо, сайт є. Куди звертатись людям, щоб вам принести ось ці, можливо, свідчення, передати якийсь реквізит? Є зараз сторінка «Музей спротиву Голодомору» у Фейсбуці. Там розміщує матеріали пані Наталя Романець і пані Віра Анусова. Це наші співробітники. Да? Також ми дублюємо інформацію Національного музею, Інституту дослідження Голодомору. Тобто туди можна написати вам? Так, можна писати, відповідь буде дуже швидкою. Ну, і ми зараз максимально співпрацюємо, налагоджуємо контакти з діаспорянами. Це Америка, це Канада, це, ну, Німеччина, ну, всюди, де є українська діаспора. Дякую вам за вашу роботу. Взагалі, можливо, ви знаєте, через деякий час, через який час планується відкриття музею? Можливо, це півроку, рік? Ви знаєте, звичайно, я скажу, напевно, так, дуже банально, мені би хотілося, щоб він був відкритий ще вчора. І зараз наш колектив і за підтримки Національного музею, да, за підтримки Інституту дослідження Голодомору, котрий при Національному музеї, за підтримки багатьох істориків і краєзнавців, котрі працюють в цій темі, ми збираємо матеріали,
Так, ми зараз розмовляємо про різні варіанти, яка має бути концепція, тому що в кожного є своє бачення. Бажаю вам успіху. Сьогодні ми говорили про музей спротиву Голодомору у Дніпрі. Дякую. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шахімат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкрите» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкрите» у Facebook. На все добре.